А у Запоріжжі люди мерзнуть у власних оселях. До журналістів звернулися мешканці однієї з 9-поверхівок, які вже місяць сидять без тепла. І, схоже, з'явиться воно не скоро. І це попри те, що будинок до мереж підключений і жодних аварій там немає. Мешканцям цієї панельної 9-поверхівки не позаздриш. У квартирах холод, сирість і цвіль. Бачите, що твориться? Ось це все із-за влаги. Тут все влажне. Тому вони впадають обоє, все. І там вже починається грибок. Грибком вкриті не тільки стіни і підлога, навіть кімнатні квіти, каже Ірина Бунчук. Батареї холодні досі. І якщо жінка хоч якось гріється газом на кухні, то сусід-пенсіонер знизу змушений економити. Як? Не тільки зимні вечора, і днем, і вечором, і утром. Одіваємося отак от, читаємо щось. Ну, в одязі постійно спимо, це, звісно, не жисть. Такий собі льодовиковий період влаштувала людям сусідка з першого поверху. Перекрила стояк опалення і шкурнула на заробітки за кордон. Ключі від квартири нікому не залишила. А згоди на аварійне відкриття замка не дає, скаржаться люди. Ігнорують прохання про допомогу і чиновники. Райадміністрація була тут, ті посіті представники були тут, лікарі були тут. Постояли, поговорили і на цьому ми розійшлися. Юристи кажуть, просто так проникнути до чужої квартири і відкрити вентилі на стояку комунальники не можуть. Але варіант є. Тобто, в принципі, нічого не мішає обратитися балансодержателю в місті з теплопоставляючою організацією в суд і отримати рішення суду, або определення суду о принудительному вході в жилье. Чому ніхто не поспішає дати людям опалення, ми спробували з'ясувати в чиновників. Ті відповідають, про холодні батареї знають. Над питанням працюють. Ну, все-таки була надіжда вирішити це нормальним путем, тобто знайти якихось родственників, знайомих, друзів. А далі вже, так сказати, зайти в ту квартиру і запустити отоплення. Чиновники пообіцяли нам звернутися до суду за дозволом на злам квартири, а поки що просять замерзлих мешканців ще потерпіти. Сергій Бордюжа, Поліна Спасенко, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер.